коли з відео треба попрацювати. От. А великі відео і так багато оперативки їдять. Ну, такі моменти. Пробачте. Є таке. Холодно. Так, 34. Люди розтринкають усе своє життя, щоб здобути те, що їм нібито потрібно для життя. Сенека сказав. Так. Отже. Міра теж хворіє. Ой, шкода. Чим лікуєтеся? Я усім солодким. У мене тут цей інгаліпт, декателен, цей, о, як же його, бертосін. І, звісно ж, пиття. І оце від кашлю купили Сінякот, але там стільки застережень, що я сміюся з назви, але не раджу діткам. Якщо можна пертосіном обійтися, то краще обійтися. До лікаря їздили, сказали ГРВІ. Ну, зараз, да, зараз дуже багато цих різновидів цього ГРВІ. От. Я ж кажу, що з 5 січня хворію. Вже майже місяць. І воно щось, ну, ніяк. Чи вже було дужати, чи вже, знаєш, перетемпературити, щоб криза промайнула. Бо як не було ще ось такого, знаєш, під 40, то наче чекаєш, а, буде, не буде. Чи це організм ще впорався, чи це він не бореться, що мала температура, чи що це як. Як це розуміти? Є такі моменти. Єдине, що можна радити без застереження, якщо у дитинки немає цукрового діабету, то молочний дорогий шоколад, він має у складі багато масла какао і просто смачний. І оце лікування білим шоколадом і з чаєм, по-перше, воно мені подобається найбільше з усіх. А по-друге, воно реально ефективне. Воно змащує ці горло, змащує. І якось воно живеться і дихається легше. От. І побочні дії такі, знаєш, мінімальні. Там трошечки кілограмів додасть найбільше. Тож. Мій найулюбленіший метод лікування шоколадом. Ну, дешевий шоколад, в ньому молокозамінники, і там масло какао, як такого. Добре, якщо воно там хоча б буде у якості такого. Просто, щоб мількати в назві якась там доля процента. От. А у дорогих шоколадках білого шоколаду там дуже багато масла какао. Там буває 25% і вище. І це саме та форма, яка файно засвоюється. От. Бо коли в аптеці купиш квадратик того масла какао, от, думаєш, куди його притулити. Воно і не в чаї, ні в молоко, бо воно якось, ну, коротше, щось не то. Мені все не так. А в шоколаді все так одразу стає. Все ідеально. Так, це вже другий ряд. От, і ми його вже наполовину пройшли. Ось. Ну, там колиться так нещадно. А, ось ці штучки.
який я завернула, ось вони коляться, поколили палець.